За цей рік на Київщині б'ють рекорди по смертності на воді. На жаль, люди не дослухаються до порад ДСНС та все частіше виходять на лід. Оскільки зима в цьому році не холодна та крига не досягає рекомендованих 7 см, це є дуже небезпечно. В Київській області загинуло 90 осіб на водних об'єктах, з них 10 дітей. В цьому році, в 2024-му, вже 5 осіб загинуло. Одна дитина. ДСНС закликає взагалі не виходити на лід. Особливо приділити увагу роботі з дітьми, адже збільшилась кількість нещасних випадків саме з ними. Статистика зараз, це значить, на території Білоцерківського району з початку цього року вже на водних об'єктах загинуло 3 людини дорослі. Це зараз на сьогоднішній, до сьогоднішнього дня з початку року. Якщо ви вже провалились під лід, то варто пам'ятати наступні правила. Важливо не панікувати, спробуйте затримати дихання та шукати опору на кризі, розташовуючи руки на її поверхні. Обов'язково кличте на допомогу та не рухайтесь відразу, це може розбити лід. Очікуйте допомоги та намагайтеся залишитися на поверхні води. Якщо ви стали свідком нещасного випадку, не будьте байдужими, телефонуйте 101.